Павка нагороджується. Друга вікова категорія Щербак Поліна, місто Дніпропетровськ. Нагороджується Левінська Поліна, місто Дніпропетровськ. Дипломом дипломанта нагороджується Герасименко Анастасія, місто Харків. Дипломом дипломанта нагороджується Шатохіна Серафіма, місто Донедольськ. Дипломом дипломанта нагороджується Клещукова Марія, місто Молочанськ. Дипломом дипломанта нагороджується Курівець Єлизавета, місто Красноармійськ. Заїка Анастасія, місто Запоріжжя. Диплом лауреата 3-го ступеня нагороджується Кузнєцов Богдан.